Іван Коваленко, мрія. Прийде час, щоб навіки настати, знищить пам'ять на безлічі літ. А ми хочемо жити після смерті, хоч якийсь залишаючи слід. Та й на цьому, і на іншому світі мене слава нехай обмина. Площі, вулиці, бронза й граніти, інші носять нехай мена. Я не хочу, щоб площу назвали, щоб про мене комусь нагадати. При житті мене досить топтали, то навіщо й по смерті топтати? Хай не кличуть і вулицю мною, бо навіщо мені її шум? При житті я не мав супокою, хочу час залишити для дому. Я не хочу і в бронзі стояти серед холоду темних ночей, бо чи може метал передати блиск живих і глибоких очей? Пароплавом це теж не утіха, пишіть написи інші на ніс. Скаже хтось, я на ньому приїхав, а таких би я й зроду не віз. Все беріть, діячі і поетики, площі, вулиці, бронзу і міста. Ну а все-таки, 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 чим хотів би по смерті я стати, я відкрию свою таємницю. В мене більших, мабуть, не було. Назовуть нехай мною криницю, а ще краще мале джерело. Хай воно лиш дзюрчить, не змовкає, і щоб чиста, прозора вода, і нехай воно тих напуває, хто від спраги живим пропада. Хай потрібна вода його буде тим, що помисли чисті несуть. Хай до нього усі добрі люди все йдуть і йдуть і йдуть. Прийде час, щоб навіки нас стерти, щоб і пам'ять про нас не жила. Та якщо мені жить після смерті, то прийдіть до того джерела.